Я чула свою адресу, та ти мачуха, та як ти кинеш дитину. Ну так. Ну, а що робити далі? Вона каже, де ти? Кажу, я на роботі. Вона каже, що ти робиш? Робимо добре діло для того, щоб вбивали Спілкування, можливо, десь навіть відкрилося трошки з іншої сторони, ми стали десь ближче. Моя оця бубочка, вона дарує мені натхнення і віру в те, що треба далі йти. Я просто не хочу знову, щоб він відчув на собі, що є ризик для його життя. У мене бувають такі ситуації, що от все, я хочу додому, я хочу до дитини, я хочу бути поруч, але я все одно собі говорю, ні, я маю бути тут, бо я знаю, для чого це я роблю. Я Дарина. Мене звати Марина. Я оперативний черговий НРК. Я старша чергова напрямку Крил. Я мама. Я у війську. Робимо добре діло для того, щоб наші пости впівішників, бомберів робили справу і вбивали. Направляємо розвідувальні крила, визначаємо для них райони розвідки, координуємо їхні польоти. У мене є доця Маргаритка, їй 3 рочки. Це моя бубочка, це моє щастя. Дуже тяжко, звісно, на відстані, але я знаю, для чого я тут. Моя оця бубочка, вона дарує мені натхнення і віру в те, що треба далі йти. Я мама хлопчика. Коли я тільки пішла, прийняла рішення піти до війська, то було дуже важко. Ми з ним пройшли етап від повного заперечення, від бунту, від якогось протесту, до того, що на сьогоднішній день він моя повна підтримка. Він за мене хвилюється, я хвилююся за нього. Обговорюємо будь-які там теми. Спілкування, можливо, десь навіть відкрилося трошки з іншої сторони, ми стали десь ближче. Ну, мені, наприклад, тяжко дається те, що у неї там якісь досягнення, вона входить в садочок. І це емоційно тяжко переживати, бо я не поруч в такі моменти. Свята різні, хворіє. Переживаю набагато, мабуть, тяжче, чим вона. Ми повномасштабку зустріли вдома, і ми знаємо не з новин, що це таке. Якби ми прокинулися вже під вибухи, під звуки сирен. Коли моя дитина прокидається і говорить: "Мам, я не хочу помирати". І от тоді я відчула вперше, мабуть, це почуття безпорадності. От бажання не бути безпорадною, воно мене ніколи не покидало. Я прийняла рішення йти до війська, а дитині це пояснила тим, що я просто не хочу знову, щоб він відчув на собі знову те почуття, що є ризик для його життя. Завжди в голові промальовую. У мене бувають такі ситуації, що от все, я хочу додому, я хочу до дитини, я хочу бути поруч, але я все одно собі говорю, ні, я маю бути тут, бо я знаю, для чого це я роблю. Так, на початку це те, що був протест. Потім, вже коли я пішла до війська, він бачить, що я виходжу на зв'язок. Я там приїжджаю додому час від часу. Він сказав, що: "Мам, знаєш, я там говорив тобі такі слова, можливо, десь там це було для тебе неприємно, але зараз я зрозумів, що я тобою пишаюся. Ти дуже смілива, не всі так можуть". Суворою мамою, може, за 3 роки пару раз була. Іменно коли була сувора, що я там чуть-чуть дьорнула її, кажу: "Стій, не треба мішати". Я стала більш впевненішою в собі. Характер помінявся, іменно став більш таким стриманим, суворим. Раніше я дозволяла на собі їздити, зараз, наприклад, не дозволю цього. Навіть дитині. Бо я знаю, що якщо сяде на голову, то вже все. На тему дронів ми з ним можемо спілкуватися. Дивиться там якісь відео, К2: "Мама, це були ви? А це ти? А це твоя команда до цього року там доклала? А це що таке?" Є певні моменти, які ми вже можемо з ним сміливо обговорювати. Іменно бачимося дуже рідко. По відео ми з нею почти кожен день. Вона знає, що мама завжди позвонить, мама завжди напише, мама побажає на добраніч, мама поцілує. "Мамочка, я тебе люблю". На день народження приїжджала, то ми день народження святкували, у нас був там торт, плаття, свято, шарики, то святкували вдома були, бо чисто на один день приїжджала. Бути мамою – складна робота, так скажімо, тому що це весь час постійна робота над собою, постійно потрібно підлаштовуватися під емоції, під якісь задачі, потреби дитини. А от бути мамою у війську – це складніше, мабуть, х2. Потрібно враховувати більше факторів, мінімізувати цей вплив відстані такої величезної між нами, щоб якомога менше він хвилювався, щоб якомога більше він відчував твою підтримку. Поначалу було тяжко, бо я не
зовсім розуміла, як я буду виховувати дитину на відстані. Але зараз общими силами бабушки, дідушки, чоловік, і, ну, якби виховання трішечки легше дається, бо вона мене слухає. От вона там, Саша позвонить, чоловік, там, дитина не слухається, там, Маргарита балується, там, вдарила в садіку дівчинку, побалакай з нею. Я з нею поговорю, і, ну, якби, ну, отак виховання проходить. Тобто я з нею розмовляю. І вона мене чує. Ну, я, наприклад, не люблю кричати. Я не люблю от, рукоприкладство цього разного, бо я знаю, що ну, дітям це не дойде. Я даю дитині дитинство. У нас соціум в певній мірі він ще до цього не дуже готовий. Якщо жінка хоче долучитися до війська, якщо вона відчуває, що в неї є такі сили, то так, звичайно, боятися не варто. Потрібно буде переналаштувати своє життя повністю. Як би там не було, на жаль, до цього підготуватися неможливо, тому що все ви не врахуєте. Але так, це реально. Я чула не один раз свою адресу: та ти мачуха, та як ти кинеш дитину, та як ти можеш, та що це таке. Ну так. Ну а що робити далі? Ну, от, наприклад, там розмова, вона каже, де ти? Кажу, я на роботі. Вона каже, що ти робиш? Я кажу, я роблю добру справу. Кажу, підростеш, я тобі ну, там, подробніше розкажу. Ну, бо я, ну, наприклад, ще в 3 роки не можу розказати, що от я там щось роблю таке, що там ну, допомагаю вбивати, ну, допустим. Да? Ну. Тут уже, мабуть, просто у нас ціна стоїть вища. Я прийняла рішення, що я для дитини хочу забезпечити все ж таки, щоб у нього був дім, в першу чергу, щоб у нього була його рідна земля, на якій він народився, і йому не доводилося покидати дім. Це моя країна, і я маю бути тут. І я знаю, для чого я тут. Я раді своїх дітей, і я хочу, щоб вони жили в вільній країні. Як би тяжко не давалося відстань, я знаю, ради чого я тут.